Шахід Девіс явно не добрав своїх очок у матчі проти Одеси два дні тому. В середньому за сезон, ви бачите, у нього майже 12 очок, і він один із лідерів є черкаських мавп, але в іграх із таким, знаєте, цупким захистом, з хорошою опікою трисекундної зони від суперника, не так. Нагадаю, лише 2 бали в нього на рахунку. Можливо, прикинеться він у другій половині, але все ж таки тенденція дуже. Починає своє володіння. Велика щільність у захисті від черкаських мавп. Хімік тримає м'яч поки що на периметрі. Сідоров. Триочкова спроба Ілля Сідоров. Сергій Павлов та В'ячеслав Петров. І тепер приєднався п'ятий бігмен у ротації Андрій Войнолович. Сідоров довго тягнуть з китком гравці Хіміка, але Сідоров Хіміка. Немає кому поки що прихопити от Верченка. Звісно ж, на це здатен той гравець, якого ми всі з вами знаємо, який зараз не може зіграти. Це Олександр Рябчук. І розпочинається вже друга чверть. Колман, Петров, Павлов, Сидоров. Там Мальчевський, така п'ятірка у Хіміка. І два. Сідоров керує діями своїх партнерів. Використовує скрин від Петрова. Сідоров, триочкова спроба, є влучання. 35 секунд до кінця четверті. І у нас боротьба нервів, судя по всьому, в цьому матчі. Сідоров. Акуратненько. Здобуває четвертий персональний. І таким чином без права на помилку. Грають Ануфрієв та Кушніров і у Володимира Поляха. Так, на повторі видно, що заборонені прийоми використовував Денис Носков, аби виграти позицію Сергія Павлова. Тож продовжується атака Хіміка. Сідоров з м'ячем. На дрибінгу обігрує Хохоніка і вправляється Хіміка з середньої дистанції. ...20-11 відйот команда хазяїв. Нельзя сказати, що сьогодні прохідний матч для южнянців, но і слишком усердствовать, я думаю. Добре рухають м'яч южниці. Сідоров, який перевід за спиною. Сідоров! Невероятно, дійсно невероятно. Перевернули южницькі болельщики, вони в недоумінні, що відбувається. Наконец-то! Сідоров, хороша атака. Запустив його капітан по більш високій траєкторії, то все ж таки опинився б м'яч у руках Слава Петрова, і було б 2 бали, але цього не сталося. Тож Хімік відбувається у захисті і має ще одне володіння та змогу збільшити розрив у рахунку. Рябчук отримує м'яч, Петров допомагає заслоном, але Ряба грає на Сідорова. Ілля середній кидок влучає. 55. Черкаських мавп, і 15 секунд буде у южниців на продовження свого володіння. Петров отримує м'яч. Сідоров витягується до нього, отримує. Знову на швидкості. Сідоров дуже непогано діє. Від вболівальників Ревзін. Добре в захисті, проти нього діє в колтер. Йде боротьба за м'яч. Павлов забирає його собі. Сідоров загострює ситуацію. Сідоров від скла залітає цей матчу. Зачекалося результативних дій від нього. Павлов відіграє на периметр. Сідоров з м'ячем за високою траєкторією знову запускає. І знову не догледіли Максима.
Южинці у захисті, цього разу на інбаунді. Сідоров. Він вдається зіграти пік-н-рол з Антіповим. Сідоров бере атаку на себе, середній кидок важко, але... Даблтім на ньому, він грає на периметр, Луценко з м'ячем. Хороший півот від Луценка, прохід у 3-секундну зону, неточна атака. Хімік знову відбивається. Дері Колтер. Передача на периметр. Антіпов навіть не думав атакувати здалеку. Сідоров, його прохід, 2 бали. По одному. Сідоров з м'ячом. Сідоров со середньої, і Сідоров со середньої забиває. Приймає у п'ятому матчі півфінальної серії Івано-Франківську Говерлу, і там боротьби очікуються не менше, ніж у цьому матчі. Сідоров намагається на швидкості обіграти, за високу траєкторію запускає. Сідоров проходить та... Сідоров, є 2 бали для нього. Сідоров розпочинає чергове володіння своєї команди, яке може вивести її вперед. Сідоров, 3 очки залітає для Сідоров. Мабуть, до кінця цієї чверті Ігор Крівцов виходить замість нього. Мабуть, найнижче поєднання гравців у передній лінії у БІПи із тих, що лишилися зараз. Це Тищенко та Крівцов. Сідоров, ще один М2.